Вона суттєва, вона соковита. Це дуже потужний наш скарб. І його легко втратити. І наші сусіди тому приклад, білоруси. Саме життя нам підказало, що це є наша зброя і наш маркер. Ну, це маркер будь-якого народу. Мене звати Тамара Кузнецова. Я за фахом інженер. Я багатодітна мама. Я сама народилась в Донецьку, виросла в Донецьку. Потім переїхала в Одесу, жила там ще до війни кілька років. Воно в саме серце зайшло просто, що російська – це ворожа. В неї, от як кажуть, генетичний код нації. Це дійсно. І це щось прокидається, таке от якесь зернятко, яке там було десь затоптане, забито. І, можливо, забито ще не мною, а ще вже навіть моїми батьками, але прабатьки його мали. І воно якось проросло через мову, через казку, через пісню. Хто хоче, той шукає можливості, а той, хто не хоче, той шукає причини. Ми всі споживаємо контент. Ми дивимося, читаємо, слухаємо. Якщо ти саме свідомо будеш вибирати контент українською, то ти потім будеш захочеш щось сказати, і ти українська з тебе буде виходити сама. Дуже допомогли діти, і через дітей воно заходить. Тобто віддаєш дітей на навчання, вони навчаються у нас в музиці, навчаються в інших школах. І це такий культурний пласт, який до них входить, а вони вже приносять додому. Українізуйте дітей і ви самі навчитеся.